Алло, мам? Мам, це я. Мам, ти тільки не переживай, я в поліції. 15 тисяч треба вернути. Срочно. Іначе сама розумієш. Виручити всі суми зможеш. Ти моя спасительниця, да. Закрою долг, і ми обов'язково поженимося. У нас в області намічається велика перевірка із Києва. Список перевіряємих підприємств попало і ваше. Як у вас? Бухгалтерія нормальна? Ну, самі розумієте, я думаю, ми зможемо це вирішити. Записуйте номер карточки. І ви вже готові віддати останнє, аби захистити свій бізнес, врятувати коханого, вберегти своє дитя? Не поспішайте, бо саме на наших з вами почуттях заробляють шахраї. Цинічні та підступні мисливці за легкою наживою продовжують тероризувати нас з вами. Від імені родичів, поліцейських та працівників банків. А тепер у них нова фішка – податковий терор. Миколаївський підприємець Володимир Бігун розповідає, місяць тому з незнайомого номеру отримав дзвінок. Чоловік представився заступником начальника обласної податкової і повідомив – у Миколаїв їдуть ревізори. Тож підприємцю терміново потрібно зв'язатись з головним податківцем Миколаївщини. Перезвонили так званому Роману Владимировичу. Значит, он сказал мне, что будет комиссия, большая проверка с Киева в складе налоговой, в складе антикоррупционного, народного контроля и много разных организаций. Все будут проверять, в том числе и мое предприятие. Не переживаю ли я, что у меня какие-то проблемы, что что-то не то, все ли у меня уплачено. Я сказал, все хорошо, с налогами все нормально, все уплачено, все идет как положено по графику, по закону. У меня никаких как бы переживаний по этому поводу не возникает. Спросил, что делать дальше. Я говорю, ну раз у вас все хорошо, если вы действительно не переживаете, ждите, у вас еще неделя есть. Володимир одразу ж почав дзвонити знайомим підприємцям. З'ясувалось, працюють псевдоподатківці, і телефонували вони не лише йому. Поузнавали всіх своїх знайомих, де тільки могли, що явно це люди-аферисти, названюють підприємцям, таким образом пытаются вибить деньги. У знайомих ми вже узнавали, значить, вони узнають номера карточок, точніше, називають номера карточок, куди говорять перечислити деньги. За якобы там какие-то нехорошие положения на предприятии этих предпринимателей. Звонков таких поступает очень много. По одной из информаций даже был звонок с Луганска, с тюрьмы. Сейчас на неподконтрольной территории. С тюрьмы человек звонил предпринимателю в Украину и занимались подобными действиями. Аби дізнатись, як працює схема і скільки коштує пропозиція усе порішати, ми розпочали свою гру. Телефонуємо тим нібито податківцям. Олексій Володимирович? Да. Це налогове, да? Да. Я прошу прощення, що я вас беспокою. Мене зовут Наталія. Я бухгалтер ЧП «Бігун». А ви дзвонили? ЧП «Бігун». Да. Вот я хочу уточнить. Я узнала, що буде перевірка скоро. Хотіла узнати, коли, тому що не впевнена, що готова к ній. Але такого повороту ми не очікували. Номер і особисті дані власника Стільникового пробили за 30 секунд. Так, десь не ошибаюсь, Дичкалова, да, Наталія? Ні. Співрозмовник одразу ж ретирується. У нас немає в ході перевірки ЧП, яке ви нам назвали. У Головному управлінні фіскальної служби Миколаївської області зазначають, того ж дня до них звернулось півтора десятка, м'яко кажучи, здивованих підприємців, яким телефонували буцімто керівники фіскальної служби. Є ж база підприємств, вона, по суті, общедоступна. Да? Тобто є ж достатньо багато справочників в інтернет, в які можна зайти посмотреть підприємство, таке-то, займається тим-то, тим-то, директор, то-то, адрес, таке-то. Тобто вони там це готуються. Изначально. И потом, когда, например, звонят по телефону как на руководителя этого предприятия от имени уже фискальной службы, человек сразу начинает, то есть как у них есть телефон, у них есть там адрес, у них есть название, не знаю, кто бухгалтер, кто директор, 100% налоговая звонит. Якщо нас так швидко вирухували через інтернет-мережу, то і ми йдемо тим самим шляхом. Усі три номери, з яких телефонували миколаївському підприємцю, засвітились. Із двох шахраї добряче попрацювали на Сумщині та в Запоріжжі. Третій походив теренами Полтавщини. І схема всюди
однакова. Іноді псевдоподатківці для більшої значимості навіть наказували своїм жертвам після сплати відкупних відзвітувати. Секретар дзвонить, прийшов підприємець такий-то, там чек принес. Тобто, я кажу, в смислі? Ну ви ж позвонили, попросили там оплатити срочно там 6 тисяч на карточку і принести чек в прийомну. Даже до чого дійшло, тобто мені навіть чек принес, як доказательство того, що він заплатил эти деньги. Для любой проверки, для того, чтобы да, там мы вышли на какую-то проверку, там, на какое-то предприятие, мы, естественно, заранее письменно это предприятие об этом уведомляем там, за 10 дней, потом к нему там, выходим на проверку. У нас могут быть только, скажем так, без предупреждения это проверки кассовиков, кассовую дисциплину не проверяют, там, оборот акцизных товаров, то есть насколько там алкоголь продается правильно, учитывается, контролируется там сигареты и так далее. Но вот такие проверки, они могут быть без предупреждения там, предпринимателей. Но я еще раз повторяю, что никаких звонков, никаких просьб, никогда никто из фискальной службы не делает. Експерт з фінансової та економічної безпеки Володимир Євсеєв зазначає, українці мають низький рівень фінансової та правової грамотності. Отже, дурять нас не тільки аферисти. Начиная с 50-х годов в цивилизованном мире началась программа, которая давала гражданам финансовую грамотность. Она началась в Соединенных Штатах Америки, Госдеп финансировал, потом она прошла по Европе. Подобная программа работает в Азии. К великому сожалению, что бы мы ни делали за эти 25 лет, наше государство в любой каденции не в достаточной области финансирует подобные программы, или, скажем так, практически вообще не финансирует финансовую грамотность граждан. Ну, потому что, наверное, в том числе бы они бы задавали вопросы не только по вот этому случаю с аферистами, но и на какие-то более серьезные вопросы. А почему стоит столько тариф? А почему такая расценка? А где мои пенсионные деньги? А почему моя страховка пропала? И прочие другие вещи. То есть, вот мы говорили о том, что сон разума порождает чудовищ. На самом-то деле этот сон разума, он искусственным образом производится. Страх, тривога і хронічний стрес. У цьому стані наше суспільство перебуває декілька останніх років. А людьми з нестабільною нервовою системою завжди легко маніпулювати, зазначають психологи. Окрім цього, ми все ще живемо стереотипами. Зв'язки і гроші вирішують все. А на це також розраховують шахраї. Как правило, люди, уверовавшие в силу денег, они думают, что вот сейчас я заплачу и я решу этот вопрос. То есть желание расставаться с деньгами у них связано напрямую с тем, что они думают, что деньги способны решить вот практически все вопросы, любые. Да, действительно, в нашем обществе можно с помощью этого многое решить, но тем не менее мошенники как раз на этом и работают. Потому что всегда, в какой бы ни было ситуации, кто бы ни звонил, по какой причине, всегда нужно проверять первоисточник. У нас же, увы, сознание работает на то у многих, чтобы исправлять последствия. Не выяснить причину, а исправлять уже какие-то реальные последствия. У тенета шахраїв потрапила і жителька Миколаєва. Тривожний дзвінок посеред ночі. Схвильований чоловічий голос у слухавці стверджує – потрапив до поліції. Проблему можна вирішити, але за певну суму. І гроші необхідно передати негайно. Часу на роздуми співрозмовник не залишає. Голос похож на голос зятя. Сообщает, что у него неприятности и нужны деньги. Тут, значит, берет другой голос, говорит, что теперь связь с ним нужно держать. Его назвал имя, отчество, как его зовут. По-моему, даже лейтенант милиции, что так вот он сказал. И попросили сумму 30 тысяч. Таких денег у нас вообще никогда не было. Я с получки там собрала 3 тысячи, что у меня было, и все. Юлю незнайомець попередив, вона увесь час має бути на зв'язку та чітко виконувати його вказівки. Про те, що це можуть бути аферисти, навіть і не подумала. Вийшла із дому, ночі, говорить, пойдіть в супермаркет, там через термінал, потім говорить, ой, ні, не треба термінала, говорить, там таксі у вас стоять, я говорю, да, стоять машини таксі, говорить, вот передайте водителю таксисту, сообщите номер таксі, який номер машини. І все. Значить, я передала ці деньги. Тільки вранці жінка додзвонилась зятю і дізналась, що з ним все гаразд, і ночував він удома. Але зухвалості шахраїв іноді немає меж. Через тиждень вони нагадали жінці про борг.
мовляв, із 30 віддала лише 3, а 27 ще винна. Та в поліцію жінка не заявила, говорить, соромно. В головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області зазначають, з початку року правоохоронцями зафіксовано 855 випадків шахрайства. Але це не повна статистика ошуканих людей. Багато таких, що про злочин не заявляють. Бояться, що в очах інших виглядатимуть лохами. Якщо брати по структурі цього преступлення, по возрастаючій, ну, це можна віднести види та зняття порчі, заміна окон на металопластик. Потом сын попал в ДТП, сын попал в милицию, там налоговая, там звонят вам с налога, представляются. Ну и, конечно же, в последнее время большой такой всплеск интернет-мошенничества. Правоохоронці зазначають, телефонні шахрайства розкрити важче. Адже вирахувати злочинців за телефоном чи номером банківської картки непросто. Номер чи телефон можна швидко змінити, а рахунок відкрити на фіктивну особу. Если как бы разделить структурно, некоторые преступления касаются то, что не совершается дистанционно. Это через интернет, либо через мобильный телефон. То есть преступник с вами общается, но он общается на дистанции, находясь в другой области, находясь даже в другой стране. До того ж, у більшості випадків телефонним шахрайством займаються ті, хто відбуває покарання у місцях позбавлення волі. Працюють в основному групами з 2-4 осіб. Як правило, сообщники достають бази телефонних номерів, адресів. Я не знаю, хто там, сотрудники паспортних столів, сотрудники поліції, хто як допомагає, продає цю базу. Ну, откуда вона з'являється, тут вже йдуть дзвінки. Временами були такі бази, що наличие дітей, если судимость, то есть употребляют ли наркотики, ну, как бы составляется психологический портрет будущего оппонента, которого будут разводить. Слабые места его, все. Ну, можно хорошо заработать, ну, просто держишь, получается, еще расходная часть на свободу. Все, как бы деньги берутся там, а уже места заключения уже по нужде, каждому что-то нужно там, покупается. Как работает эта схема? Не, ну есть люди, которые добывают информацию, есть люди, которые разрабатывают саму схему, как звонить, что рассказывать, какой голос. В принципе, те же люди, которые добывают информацию, они же забирают деньги. Просто, ну, есть люди, которые освободились, продолжают этим заниматься. Андрій, колишній ув'язнений, розповідає, таким заробітком можна непогано жити у колонії. Найлегша здобич – батьки і дівчата. Та виживати на самому ділі, ну, нічого складного, якщо у тебе немного, ну, підвішений язик, скажімо так, і немножко працює голова, то не обов'язково щось робити своїми руками. Ну, були такі, да, хто там буси тер, вони безконечно довго їх терли, буси. Ну, це таке, це сигарети, чай. І там, ну, як би. А є, звісно, такі схеми, як да банальний дзвінок батькам, проігрався в карти. Все, мама, дай, потому что зарежу. Ну, мама для сына, понятно, что она и хату продаст, она и машину продаст, она найдет любыми путями деньги. Это сумма немалая. Якщо ти не спускаєш заробіток в азартні ігри, то у тюрмі можна забезпечити собі значний статок на майбутнє. Є ще такий спосіб, як банальний теж дзвінок дівчинкам. Знайомлюсь, розказую, втираюсь в довір'я, прошу. Ну, сразу не прошу, понятно. Ну, там проходит время, карточку, две карточки, три карточки, там. Говорю, что там люблю, там пишу и там письма какие-то, ну, сердечные. Ну, как бы, ну, игра на чувствах вот такое вот. И очень тоже, я вам скажу, ну, эффективно. И присылали, и телефоны присылали, и деньги присылали, и карточки. У меня есть один знакомый, который, будучи там, за месяц получал до 1000 долларов. У него было очень много девушек, с которыми он общался, ну, якобы им объяснял собой любви, он им обещал, что он, когда он выйдет, он станет их мужем, они счастливо заживут. Но он вышел, у него был iPhone 6 и часы за 300 долларов. И он очень долгое время ни в чем не нуждался. Он свободно себе снимал квартиру, он кушал. Он даже некое время занимался бизнесом. Із тих денег, яких йому давали. Хоча законодавством користування засобами зв'язку з засудженими обмежено. Можуть знаходитися в цих учреждениях мобільні телефони, але ці телефони повинні знаходитися на учеті цього учреждення.
Звонки имеет право осужденный осуществлять, но эти звонки происходят под контролем представителя администрации данного учреждения. Помимо этого, для того, чтобы осуществить звонок, заключенный должен написать заявление на имя администрации, в котором указать, что когда он планирует совершить этот звонок, указать абонента, которому он будет звонить, местонахождение этого абонента, а также указать приблизительную длительность звонка. Якщо засуджений має обмеження волі і знаходиться у виправному центрі, або ж позбавлений волі, але перебуває у дільниці соціальної реабілітації, він має право користуватись мобільним телефоном. Та термінал повинен бути належним чином зареєстрований в адміністрації закладу. К сожалению, у нас в стране все продается, все покупается. Мне кажется, это может быть из подачи штаба или из подачи АТО все это может происходить, потому что это такая структура темная. Если у тебя есть наличие каких-то средств, то в зоне можно достать практически все. От легких наркотиков до самых тяжелых, и это различные мобильные телефоны, это и сигареты, это какие-то передачи, ну что-либо. Только при наличии средств. Деньги решают все. Правоохоронці зазначають, більшість дзвінків надходить від ув'язнених з колоній, що знаходяться на непідконтрольних територіях Донбасу. Сидя в тюрмі, можна заробляти великі гроші. Сума може варіюватися від 900 гривень, які знаходяться на карточці. Будемо говорити, на моєму опиті максимальна сума доходила до 150 тисяч гривень. Тому і все це заробляти можна за один раз. В тюрмі телефони заборонені, але на неподконтрольной территории, а это и Горловка, это Переваль, это тот же Алчев. За деньги можно решить все. Интернет, телевизоры, наркотики, да все что угодно. При наличии денежных средств, а деньги переходят с одной карточки на другую, единственное, что посредники оставляют себе определенный малый процент. А сам организатор может получить в сутки, 1100, в хорошем случае, для него я имею в виду. Плаком, 1005-6. От і наш аферист не захотів втрачати свій чималий куш. Наступного дня, після провальної, як нам здалось, операції, Володимиру передзвонили по вайберу. Але шахрай, мабуть, так заплутався в клієнтурі, що представився начальником податкової Сумської області. Я почав зображати, що дійсно у мене якісь проблеми, і, можливо, бухгалтер мене щось могла напутати. Не все сделать по закону, наверняка там какие-то проблемы есть, я не хотел бы, скажем, попадаться на такую проверку, поэтому что можно сделать в данной ситуации? Ответ был такой, что едет большое количество проверяющих, и чтобы он, как хороший начальник налоговой своего региона, хочет всех нас, предпринимателей, укрыть, спрятать от этой проверки максимально. Поэтому, говорит, вы же понимаете, что чтобы я это сделал, мне нужно будет их куда-то возить, там, отели, банкеты, развлечения и так дальше, то есть все это стоит больших денег. Чем я могу быть полезен, на мой вопрос? Он сказал, с вас 15-20. Я говорю, 15-20 что? Тысяч? 15-20. Шахраї непогані психологи, отже добре знають методи впливу на потенційну жертву. Іноді за винагороду саме психологи навчають їх тонкощам професії, розповідають правоохоронці. Не гребують підзаробити у такий спосіб навіть студенти. Момент неожиданності – це найперше. Второе, наверное, слезы, жалость. Самые пустые. И наглость, наверное. Жалость, наглость и внезапность. Вообще, я считаю, ответственных моментов, наверное, у нас в стране. Найпоширеніша база, де не знаходять – соцмережа. А надмірна відкритість та бажання похвалитись небідним життям підштовхують шахраїв до наших грошей. Давай об'явлення, ми вставляємо свій адрес. Мы оставляем свой телефон, данные, к кому обратиться. Этим пользуются преступники. Другие, просто социальные сети, и мы выкладываем не только, куда мы едем, за что мы живем. Мы хвастаемся перед соседями, мы хвастаемся перед одноклассниками. Мы все данные оставляем своих детей, наших друзей. Да? Мы выставляем фотографии с машинами. Все, максимум информации. Что еще надо мошеннику? Отже, якщо вам подзвонили з невідомого номеру і голос з трубки просить про послугу або спонукає терміново діяти чи приймати рішення, не впадайте в паніку і не поспішайте виконувати його прохання.
постарайтесь обратить внимание на тембр, тон собеседника. Если он говорит приглушенным голосом, если он говорит быстро, стараясь как можно больше информации выдать вам, не выдавая никакой конкретики, то, скорее всего, работает мошенник. Второе. Он звонит вам по определенной причине, говоря про какие-то обстоятельства, которые должны случиться. Вам нужно как можно больше сведений у него с помощью дополнительных вопросов собрать. А что вы знаете? А как? А когда? Если кто-то представляется вашим родственником, как я говорила ранее, то постарайтесь выяснить какие-то моменты, которые знаете только вы и ваш близкий человек. Следующее. Постарайтесь, если это звонит кто-то вам по бизнесу, выяснить, как именно, когда именно, кто, от кого вы это узнали и так далее. Постарайтесь перевести беседу в свою пользу. То есть я склонен вам не доверять, какие вы можете предоставить мне аргументы. Потому что люди, которые впадают в панику и которые играют на стороне мошенника, соответственно, сразу же расстаются со своими деньгами. Якщо ви все ж таки стали жертвою шахраїв, не зволікайте, одразу ж зверніться з заявою до поліції, адже безкарність породжує нові злочини.